Обдаровані, креативні та успішні. 4 квітня в Гостомелі відбувся фінал конкурсу «Школа має талант». У ньому взяли участь 75 учнів загальноосвітньої школи номер 13. Учасники демонстрували свої здібності у 4 номінаціях – розмовний жанр, вокал, хореографія та гра на музичних інструментах. Організатори конкурсу зазначають, що проводять його вже 3-й рік поспіль. Адже у школі навчаються чимало талановитих дітей. Тому й виникла ідея організувати такий захід, щоб підтримати прагнення школярів до творчості. Це вже традиція і приємно, що коли ми протягом шкільних років бачимо, як на перших сценах дітки розкриваються, а потім їх бачимо вже на професійному рівні, коли вони закінчують школу і підтверджують свої ці вміння вже на більш високому рівні. Це приємно. Ця ідея виникла декілька років тому. І скажу відверто, система роботи нашої школи полягає в тому, що ми часто проводимо різноманітні фестивалі. Я не люблю насправді слово конкурс, тому що він передбачає переможців і іноді переможених, хоча у нас будуть всі призові місця, у нас будуть лауреати і переможці. Але тим не менше, коли бачиш, скільки дітей хочуть себе проявити, ми вирішили цей конкурс втілити. Для більшості учасників конкурсу це був перший сценічний іспит. Тому кожен з хвилюванням очікував на свій виступ. Але це не завадило юним талантам вразити журі та глядачів артистизмом та виконавською майстерністю. Ну а після цього, звісно, ділилися емоціями зі своїми батьками та друзями. Я вирішила це зробити, бо мені подобається те, чим я займаюся. Я люблю музику і вона мене надихає. Є 4 медалі, 4 кубка, тобто 4 грамоти, 3 кубка. Є впевнена в собі. Я так другий год виступаю, ну так як я не співаю, але я танцюю, в мене є вже багато дипломів. І чого мені буде страшно, коли я вже виступала, тільки танцювала, ну не співала. Чого мені буде страшно, якщо я вже привикла? Отже, конкурс новий підтвердив, що в Гостомелі живуть та навчаються талановиті діти. Кожного учасника відзначили грамотами та солодкими подарунками. А організатори пообіцяли, що конкурс будуть проводити і надалі. Марія Марчук, Юрій Шевченко, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».